8:00 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр» – інформаційний випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. 8 малюків народилися уночі у обласному центрі. З них – 2 дівчинки та 6 хлопчиків. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Жанна Вовк. Найменша вага новонародженого – 1 кілограм 170 грамів. Найбільша – 4 кілограми 50 грамів. Жодного водія з ознаками алкогольного сп'яніння не виявлено на автодорозі Житомир-Чернівці. Та 2 водіїв, що керували транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, виявили правоохоронці в обласному центрі в ніч проти 23 листопада. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. Сталося 2 дорожньо-транспортні пригоди у обласному центрі. Без травмованих, каже Роман Мартинюк. Патрульні зареєстрували 41 випадок порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшло 52 виклики. У селах Котюржинці та Марківці Красилівського району почав курсувати пасажирський автобус до райцентру. Про це розповідає голова Котюржинецької сільської ради Казимир Красуцький. Нагадаю, пасажирський транспорт у цих селах перестав їздити 2 місяці тому, 12 вересня. Казимир Красуцький каже, автобусне сполучення відновлено, 21 листопада провели пробний рейс. Перевезення здійснює Чорноосівське АТП. Рейси будуть здійснюватися в середу та п'ятницю тижня із слідуючим графіком. Значить, в 6:45 відправлення з села Котюжинці, в 6:50 із села Марківці. Далі по маршруту йде село Слобідка-Чернелівська і в напрямку до Красивого. Із Красивого відправлення буде здійснюватися об 11:20 в зворотному напрямку. Перемогли у змаганнях із настільного тенісу студентської спартакіади вищих навчальних закладів 1-4 рівнів акредитації міста Хмельницького курсанти Національної академії Державної прикордонної служби України. Повідомив головний суддя змагань Петро Старцун. Срібними призерами спартакіади стали студенти Хмельницького національного університету, на 3-му призовому місці Хмельницький університет управління і права. Нагадаю, в змаганнях із настільного тенісу брали участь представники 10 вищих навчальних закладів. І це був 2-й із 7 видів спорту міської студентської спартакіади. Це настільний теніс, у якому грали представники 10 команд вищих навчальних закладів 1-4 рівнів акредитації. Це була остання інформація випуску. Побачимось.